На Коломийському міському озері знову впіймали гігантську рибину. Нагадаємо, тут рибалкам щастить не вперше. Цього разу чоловік із майже 30-кілограмовим велетнем лише сфотографувався та відпустив назад у воду. Як це було? Дивіться. Нічого собі! Клас! Супер! 20 кілька? Більше. Ти не фотографував. Оце здоровезне! Треба прочити у воду назад. Я він ще ж можливий. Телефон, хоч. Я гонорово. Оце трофей. Ой, так, поросенка назад.